Збір коштів в рамках акції тривав місяць. За словами ініціатора та організатора акції Лесі Медведюк, більшу частину зібрали учні 17-го ліцею, а решту коштів та товарів приносили люди до неї додому. Стартувала ініціатива через соціальні мережі. Підключилось дуже багато людей із містян, із інших міст України, і навіть з інших країн. До прикладу, 24 жовтня на ярмарці домашньої випічки учні 17-го ліцею, що у Хмельницькому, продали товар на 11 тисяч гривень. Решту 6 тисяч зібрали власними силами, додає Леся Медведюк. За ці кошти ми купили повністю нову білизну. Купили дуже багато засобів особистої гігієни і купили дуже багато побутової хімії. Це все, що ми закупили абсолютно нове. Навіть швабри, відра, нові рушники, абсолютно все. Також дуже багато зібрано речей. Це і верхній одяг, що було дуже приємно, тому що якраз зараз йде зима, і дітки не будуть мерзнути. Вдалося зібрати настільки багато допомоги, що наш транспорт, як ви бачите, заповнений вщент, аж під самий верх. Навіть дещо ще буде їхати навіть під ногами. Сьогодні вранці волонтери разом з аніматорами відправились до інтернату «Меджибіж». На цих кадрах ви бачите, як розвантажують товар біля меджибіського будинку-інтернату. Автівка була заповнена повністю. З невеликою шоу-програмою приїхали також аніматори. Про це розповідає Леся Медведюк. За словами волонтерки, привезені речі для дітей в інтернаті розприділять за віком. Вікторія Зелінська, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.